Еліта є еталоном мови. Наша еліта, та, що російською мовою розмовляє, абсолютно не є еталоном російського мовлення в Україні і навіть ну, в Росії тим паче. Часом такі конструкції речень будують, що і зрозуміти годі. Чому? Це залежить від і рівня освіти, від рівня культури, але і від рівня того, що ця мова не в природному середовищі.